Слава Ісусу Христу, наші дорогі глядачі! У програмі «Відкрита церква». Дякуємо вам за те, що попри літні клопоти знаходите час і долучаєтеся до нас, переглядаючи наші передачі. Сьогодні у студії отець Іван Вихор і я, Віра Вальчук. Ми працюємо для вас, аби ви щоразу більше і більше дізнавалися про віру, церкву та Господа Бога. І у сьогоднішній програмі ми з вами поговоримо про новомучеників Української греко-католицької церкви. Також більше інформації дізнаємося про згромадження Найсвятішого Ізбавителя, яке також називається редемптористами. Адже цього року вони відзначають особливий рік – рік пам'яті блаженного священномученика Миколая Чернецького. А ще дізнаємося разом, що не так із Петровим постом цього року. Ну, ми дізнаватися разом. Однак на початку традиційний огляд новин, подій з життя церкви протягом тижня, що минає. В Українському католицькому університеті освятили скульптурну композицію на площі Святої Софії Премудрості Божої. Події відбулися в день випускних урочистостей УКУ. Митрополит Борис Гудзяк, архієпископ філадельфійський, президент УКУ, очолив чин освячення скульптурної композиції на площі перед храмом. 6 скульптур символізують 6 жестів, які робить священик, промовляючи молитву на освячення святих дарів на божественній літургії святого Івана Златоустого. Монументальну композицію створив скульптор Володимир Семків, який працював над проєктом майже 9 років. Кардинал Краєвський привезе в Україну ще одну швидку від папи. Під час 8-го від початку повномасштабного російського вторгнення візиту в Україну префект дикастерії служіння милосердя привезе черговий реанімобіль, медикаменти, а також інавгурує реабілітаційний осередок, споряджений за підтримки папи Франциска. Українська греко-католицька церква працює над тим, щоб цитати папи Франциска були правильно прокомуніковані. Зокрема, створено 2 стратегічні групи, з якими співпрацює Державний секретаріат Ватикану. Про це в інтерв'ю «Коринформу» повідомив отець і глава ВКЦ Блаженніший Святослав, відповідаючи на запитання про негативні резонанси, які спричиняють деякі висловлювання папи. Харків та громади, які страждають від російської агресії, відвідав владика Микола Бичок із Австралії, єпископ єпархії святих верховних апостолів Петра і Павла із осідком у місті Мельбурн. Його супроводжував патріарший економ ГКЦ отець Любомир Єворський. Гості завітали в Катедральний собор Святого Миколая Чудотворця у Харкові, де зустрілись з владикою Василієм Тучапцем, екзархом харківським. Під час зустрічі сторони обговорили нагальні потреби мешканців Харківщини, які значно зросли з причини наступу російських військ на Вовчанськ. У день пам'яті блажених новомучеників Української греко-католицької церкви отця Миколи Конрада і дяка Володимира Прийме отець і глава ОГКЦ очолив архієрейську божественну літургію з нагоди щорічної всеукраїнської прощі до страчу. Із блаженнішим Святославом чисельно співслужили єпископи Української греко-католицької церкви з України та за кордоном, молячись разом із прочанами в наміреннях за Україну. З нагоди 30-річчя священства отця і глави Української греко-католицької церкви, яка відзначає 26 червня, місцева громада зі страчу подарувала блаженнішому Святославові архієрейські ризи. Після літургії блаженніший Святослав зустрівся з родинами загиблих військових із Яворівщини, висловивши пошану та подякувавши за їхніх рідних, що стали героями України. Сьогодні наша церква відзначає літургійну пам'ять священномученика Миколая Чернецького, священномученика Омеляна Ковча та інших новомучеників Української греко-католицької церкви, проголошених святим папою Іваном Павлом ІІ у 2001 році. Більшість із них постраждали за свою віру та любов до церкви Христової, а також до власної батьківщини у період переслідування нашої церкви безбожним радянським режимом. Священномученик Миколай Чернецький доволі часто також називається українським святим Миколаєм за свою лагідну вдачу та постійну правдомовність. І сповідник віри, патріарх Йосиф Сліпий, навіть говорив про те, що на допитах священномученик Миколай Чернецький також говорить усю правду. Тим не менше, це не вберегло його, а можливо і стало певною причиною переслідування зі сторони радянського режиму. Під час першої радянської окупації священномученик Миколай Чернецький разом з іншими отцями-редемптористами у 1939 році був вигнаний з Волині, де на той час він вже працював понад 13 років. Під час другої більшовицької окупації разом з усією ієрархією Української греко-католицької церкви 11 квітня 1945 року священномученик Миколай Чернецький був засуджений радянським режимом. На сьогодні є відомо, що він відбув понад 600 годин допитів і перебував у більше
ніж 30 різних концтаборах та місцях позбавлення волі. Останні свої дні він перебував у концтаборі в Мордовії. І це перебування, ці допити, це жорстоке поводження настільки підірвало його здоров'я, що в'язні вже навіть приготувалися до його смерті, а навіть і пошили одяг, в якому мали його ховати. Однак ми знаємо, що радянський режим боявся того, щоби згодом його звинуватили у вбивстві єпископа, і тому Миколая Чернецького відправили до Львова. Саме у Львові 2 квітня 1959 року у святості він відійшов до Господа. Натомість священомученик Омелян Коуч є відомий не тільки в історії Української греко-католицької церкви, але й в історії інших народів як парох Майданика. Це саме він був батьком багатодітної родини та священником парафіяльної спільноти у місті Перемишлями. Це саме він був капеланом Української Галицької армії. Він рятував євреїв під час переслідування і за це був удостоєний звання праведника народів світу. І зрештою це він клопотався про те, щоби його родина не докладала зусиль звільнити його із табору Майданик. Адже він залишився єдиним священником і тому розумів свою місію серед в'язнів. Зрештою віддав своє життя у ревному душпастерстві за них. Саме його наша Українська греко-католицька церква проголосила покровителем священників. Задля того, щоб вони наслідували його душпастерський запал та ревність за добро довіреної пастви. Насправді, мені видається, що і багато із наших глядачів пам'ятають цей безбожницький радянський режим і період переслідування нашої церкви. Думаю, що серед них є ті, хто не мали змоги молитися у власних храмах, які були перетворені на склади або ж конюшні. Думаю, що серед них є ті, хто підпільно і таємно ходив до своїх рідних задля того, щоб привітати їх з Різдвом Христовим, заспівати колядку чи привітати вертепом. Думаю, що серед наших глядачів також є і ті, кого у школі цькували за його віру у Бога. Дякуємо їм сьогодні за те, що передали нам цей скарб вистраждалої, але такої стійкої віри. Саме ця віра сьогодні допомагає нам у це лихоліття війни. А ви, дорогі глядачі, поділіться своїми історіями, ба навіть свідченням віри у нас в соцмережах під цим ефіром. Адже для багатьох це може стати джерелом натхнення у такий нелегкий час війни. А ми ж молимося, аби за їх заступництвом Господь подарував перемогу Україні і справедливий мир. За це також моляться і отці редемптористи, до яких і належав Микола Чернецький. Тарас Бабинчук розмовляв із протоігуменом Львівської провінції отців-редемптористів отцем Володимиром Борейком. Тож, давайте і ми з вами також подивимося це відео. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! Так, у 2024 році, з нагоди ювілею блаженного Миколая Чернецького, отці редемптористи створили мапу локацій і місць, пов'язаних із блаженним Миколаєм Чернецьким. Декілька цих місць у Львові ми з вами відвідаємо якраз у цьому відео разом з отцем протоігуменом редемптористів в Україні Володимиром Борейком. Але закликаю вас також заглянути в коментарі, переглянути мапу, яку склали ці редемптористи, і, можливо, одна з локацій знаходиться неподалік від вашого місця проживання, або, можливо, неподалік від ваших маршрутів, якими ви будете прямувати цього літа на відпочинок або взагалі у своїх справах. Бо там є також і Франківськ, там є і родинне село блаженного Миколая. Закликаю вас зайти і подивитися. А зараз запрошую до перегляду цього відео. Слава Ісусу Христу, Отче! Слава навіки! Розкажіть, будь ласка, найперше, ким є блажений Миколай Чернецький для вашого згромадження отців редемптористів? Ну, перше за все, для нашого згромадження владика Миколай, блажений, є нашим співбратом. І, що важливо, співбратом, який знаходиться в небі і молиться за наше згромадження, і так молиться за весь український народ.
Також він є великим прикладом для нас у місійній справі, оскільки був місіонером в Волині і таким світочем в тій справі, яку зараз пробуємо виконувати ми, як його співбрати. То йдеться про місійність вашого згромадження? Ну, звичайно, що це основне завдання його, тому пробуємо його якось виконати. Але в когорті наших новомучеників також, крім Миколая Чернецького, є й інші члени вашого згромадження, з того, що, власне, я пам'ятаю. Так, звичайно, серед 28 новомучеників є четверо редемтористів. Оця владику Миколая Чернецького я вже пригадав, і був ще владика Василь Величковський, і також два наших отців, і отець Іван Зятик, і отець Зенон Ковалик, які були проголошені блаженними 27 червня 2001 року в часі приїзду до України папи Івана Павла ІІ, який вже зараз є святим. А чому такий популярний саме владика Миколай Чернецький в народі? Ну, в українському народі багато до нього дуже моляться, і за посередництвом його відбувалися дуже багато чуд, і це вплинуло на його популярність. Ну, і тим більше, напевно, що ім'я Миколай, так, бо люди дуже люблять святого Миколая, і він став таким свого роду святим Миколаєм для українського народу. Добре. А чи є зацікавлення його особою, скажімо, поза межами України і нашої церкви? Так, звичайно, буквально на днях до мене звернувся один отець з Філіппін, так, і казав, що хоче своїм парафіянам, він редемторист, хоче своїм парафіянам розповісти про наших новомучеників в контексті того, що зараз відбувається в Україні війна, повномасштабне це вторгнення, і хоче розповісти про тих новомучеників, які страждали від безбожної радянської влади, наступниками яких є теперішня російська влада. Отже, Володимире, а розкажіть, будь ласка, що це за локація, де ми зараз з вами знаходимося, і як вона пов'язана з блаженним Миколаєм Чернецьким? Ми знаходимося в монастирі Святого Альфонса у Львові, в якому теж проживав Миколай Чернецький. Це було з 1923 по 1926 рік. Він мало тут був часу, але визначним є те, що тут зараз знаходиться його музей, який ми зможемо зараз відвідати. Ми знаходимося в музеї блаженного Миколая Чернецького, в якому ми зібрали всі його речі, які збереглися до цього часу. І тут вони представлені. Кожен, хто приходить в цей музей, може подивитися зблизька. Тут є його і архірейські ризи, і архірейська одежа, мітри також знаходяться. Також речі, в яких він був похований, так, це те, що залишилося, що не зітліло тут. То мітри також владики Чернецького. Так, які він використовував, мав декілька. Так, тут бачимо, є це хрестик, хрест і іконки з його мітри. Так. Також. О, а це хрести і вервиці. Бачу, також написано, що він є, які були владики Чернецького. Добре. І тут ще й бачимо ризи і чашу. Ну, цікаво, отже, що. Це дуже багато всього дійшло до наших часів, якщо врахувати, що це було підпілля, переслідування і обшуки. За такі речі, якби знайшли, могли б, скажімо, людина спокійно і в Сибір, як мінімум, поїхати, може, і в тюрму, і в концтабір. Так, звичайно, що люди дуже ризикували своїм життям, щоб зберегти ці речі. Так, це багато і наших священників підпільних, які тримали їх в себе. І коли вже блажений Миколай Чернецький помер, вони вважали його святцем ще за життя і їх берегли як великі реліквії. Власне, цей момент, що Миколай Чернецький ще за життя вважався фактично святцем, допоміг багатьом речам пережити непрості часи переслідувань, так? Так, був ще за життя, дійсно святим. Багато хто з ним був, перебував, мав нагоду з ним зустрічатися, бачили, наскільки від нього виходила ця любов, теплота до ближніх, як він старався допомогти іншим, і дійсно бачили цю святість у ньому. Цей жезл єпископський також належав владиці Чернецькому з того, що робили, так? Так, належав йому. Тут багато дійсно речей, які збереглися від нього. Також у саме вищому сталежі ми можемо побачити автентичні ікони, які знаходилися в його помешканні. Ну і багато-багато різних інших речей. Також тут знаходиться дуже багато речей, які належали нашим отцям, що служили в підпіллі нашій церкви. Так, ну фактично цей такий дипломат, можна сказати, був і престолом пересувним, і ківотом одночасно, так, з того, що розумію.
Так, були навіть такі історії, що отець міг їхати в поїзді, служити святу літургію, і ніхто з боку не міг навіть знати, що він це робить. Тобто вони настільки ховалися і знаходили різні способи для того, щоб звершити цю святу літургію. Отче Володимир, я б вас просив розповісти кілька слів про шлях блаженного Миколая, як він вступив до чину найсвятішого Збавителя, до отців редемптористів. Походячи з бідної родини, владика Миколай отримав дуже гарну освіту, навчався в Станіславівській духовній семінарії, а відтак мав можливість вчитися в Римі, де захистив докторат, і потім повернувся в Україну, де був священником і духовником, і викладачем Станіславівської духовної семінарії. І саме там він запізнався з редемптористами, які мали місії в тому регіоні, також засновували свій дім у Станіславові, тепер Івано-Франківську. З того часу починається його монаший шлях, бо бачить потребу в тому, щоб глибше посвятити своє життя Богові. Тобто владика, майбутній владика, вступив вже, будучи священником з римською освітою, до згромадження, так? Так. Він був досить поважною, досить інтелектуальною, науково освіченою людиною, яка мала великі перспективи в своєму житті, але вирішує це все залишити задля того, щоб проводити місії серед свого народу. Чим запам'ятався, власне, життєвий шлях блаженного Миколая Чернецького у чині до моменту його обрання на єпископа? Владика Миколай, перше за все, відзначився своєю духовністю, так, бо був дуже смиренним і так протримався таким смиренним до кінця свого життя. І коли він прийшов до згромадження, мусив, так як і всі прості хлопці, проходити весь новіціат, проходити все від початку. А потім, звичайно, що, зважаючи на його таланти, на його освіту, він був і викладачем в ювенаті, тобто школі для хлопців, і також був соцієм новиків і допомагав виховувати нове покоління і наших громадян, тобто українців, і також співбратів. А як, власне, вийшло, що владика Чернецький став єпископом? На запрошення місцевих римокатолицьких єпископів в 1926 році отець Миколай Чернецький відправляється на Волинь з місією, де проводить багато місій, реколекцій, також допомагає людям віднайти Христа, привести їх до католицької церкви. І бачачи ті трудності, які були, це були політичні, релігійні трудності, соціальні, церква шукала можливості, щоб полегшити цю працю. І відповідно потрібно було, щоб там був єпископ для греко-католиків цих країв. І шукали таку особу. Миколай Чернецький був тим, хто допомагав шукати цю особу, але оскільки через різні обставини не вийшло цим священникам, монахам стати єпископами, то в кінцевому результаті в 1931 році номінацію на місцевого єпископа отримав Миколай Чернецький. Отже, з того, що розумію, єпископське служіння владики Чернецького, напевно, відрізнялося від служіння його колег-єпископів тут, в Галичині, чи то у Львові, чи в Станіславові, чи в Перемишлі. Так, абсолютно. Це були зовсім інші реалії, так, зовсім інший світ. Він стикався з різними проблемами, перше за все, супротив чинила місцева польська на той час влада, також були певні непорозуміння з римокатолицькими єпископами. Також були труднощі в тому, що люди були дуже розпорошені і їх було досить мало. Бажало багато перейти в лоно католицької церкви, але це теж мало певний спротив від місцевого клиру, який був на той час переведений в православну церкву. І навіть з огляду на те, що він не мав своєї такої катедри, так, чи єпископського собору, так, він постійно мусив подорожувати, проводити різні реколекції, різні зустрічі, постійно мусив їздити десь за кордон, розповідати про те, що відбувається тут на Волині, також інших землях, де не було єпископату Української греко-католицької церкви. Владика Миколай був на Волині до 1939 року, коли розпочалася Друга світова війна, і ці землі були перший раз окуповані радянською владою. Він змушений був повернутися. Звичайно, що він не мав якоїсь дуже свободи праці тут, хоча церква ще офіційно не була заборонена, але вже починалися переслідування священників, тих, хто не подобався владі. І ми знаємо також про нашого отця Зенона Ковалика, який загинув якраз в тюрмі, був закатований під час цієї першої окупації.
Сам владика активною діяльністю не займався, але був таким співпрацівником митрополита Андрея Шептицького в його справах церковних. Ще надзвичайно один цікавий особливий експонат в цьому музеї. Що це за труна, отче Володимире, скажіть, будь ласка. Так, вона не є з тих часів Миколая Чернецького. Це труна, в якій переносили його мощі з Личаківського кладовища до храму священномученика Йосафата. Але я думаю, про цей період його проголошення блаженним ми ще поговоримо трохи пізніше. Тут на стіні бачимо, є, до речі, фото якраз з перенесення мощей. То після проголошення блаженним святим Іваном Павлом ІІ, так? Володимире, важливе місце, де ми зараз прийшли, розкажіть, чим воно також пам'ятне для владики Чернецького? Ми знаходимося в квартирі музею Блаженного Василія Величковського. Це підпільна квартира, можна сказати, підпільний собор підпільної церкви. І саме в цій квартирі завершив свій земний путь Блажений Миколай Чернецький. В часі німецької окупації, коли церкві було дозволено богослужіння, і Миколай Чернецький тут викладав в семінарії львівській духовній і жив в нашому монастирі на вулиці Івана Франка зараз. Саме і там його арештували 11 квітня 1945 року. Самі допити і цей процес обвинувачення тягнувся більше року, його було засуджено до 5 років тюрми і також 3 років виселки. І, відповідно, його відправили в Сибір. Там він перебував і в кінцевому результаті, коли він закінчив цей 5-річний термін, йому додали ще 10 років тюрми. Але по стану здоров'я блажений Миколай Чернецький в 56-му році був звільнений і повернувся сюди до Львова. З того, що я, власне, десь дізнавався, то це, що владика у Львові за часів підпілля ще прожив 3 роки і навіть висвятив кількох священиків, це фактично було певним таким чудом, так? Тому що він був вже дуже немічний, коли приїхав в Сибіру, але Господь Бог дарував йому ці руки. З 56-го року по 59-й до часу смерті владика Миколай розвинув бурхливу діяльність підпільної церкви. Він приймав навіть священиків, які були підписали православ'я, але все-таки хотіли повернутися в лоно католицької церкви. Вчив майбутнє покоління, також висвячував інших, навіть і наших деяких отців був висвятив, на жаль, вже з них ніхто не живий. І працював тут у Львові і служив церкві своїй. Оскільки в таборах владики Миколая було підірване здоров'я, він довго не прожив. Як я вже попередньо говорив, що 2 квітня 59-го року після операції він помирає саме на цьому ліжку. І його переносять в той будинок, де він проживав. І звідти вже був архірейський похорон. Його поховали на кладовищі Кульпарківському. Але оскільки там потім пізніше в радянські часи була перебудова, цей цвинтар руйнували, то його мощі були перенесені на Личаківський цвинтар, де вони перебували аж по 2002 рік, аж до проголошення його блаженним і потім перенесення цих мощей. Ну і як свідчили багато людей, так про ті чуда, які відбувалися на його могилі, дуже багато було паломників туди. Звичайно, що з радянської влади це було небезпечно, але люди все одно йшли, і щоб мати хоча б якусь пам'ятку, щось звідти приносити, то приносили землю. Малесенький відступ в нашому відео, щоб розказати буквально 2-3 слова про це місце, де зараз перебуваємо, і запросити вас, дорогі друзі, при нагоді в центрі Львова перебуваючи, завітати сюди. Чому? Зараз дізнаємося. Власне, з нами є пан Тарас Гуль, працівник цього музею. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Якщо б ви в 2 словах, 3 реченнях могли сказати, чим важливе це місце і чому важливо його відвідати? Чим важливе? Це осередок підпілля.
Ніхто майже не знає, як воно виглядало. Тут збережено воно настільки детально, наскільки було це можливо. Особливо це важливо для молоді, які приїздять зі всієї України, і зі всього світу. Власне, тому... Добре, тату, тут, власне, в цій квартирі проживав Владика Величковський. Так? Владика Величковський, угу. Який підпільно тут діяв 14 років, і за історичними джерелами є свідчення, що тут висвячено було 40 священників і відділена архірейська хератонія Володимиру Стернюку. Його наступнику, фактично. Так. І ми говоримо про місце-блюстителя, от Владика Величковського портрет. Це був місце-блюститель патріарха Йосипа Сліпого. Тут патріарх Йосип перебував в засланнях, пізніше за кордоном в Римі, а тут були його місце-блюстителі, і Владика Величковський був одним із них. Цей експонат, який тут знаходиться, він також дуже є цікавий і специфічний, і говорить про цей час. Можете розказати нам кілька слів, що це таке? Якщо кілька слів, то це радянський фотозбільшувач, за допомогою якого виготовлялися, видруковувалися образочки, згодом хресна дорога, різноманітні молитвеннички. І відносно самого звинувачення, це було як зафіксована фотолабораторія в квартирі підпільного єпископа. Тобто Владику, коли звинувачували, арештовували, то це в тому числі за цей апарат, так? Так, казали, що в псевдоєпископа Овняцької церкви знайшли підпільну фотолабораторію. Методом власне відфотографовування на цьому апараті робилися такого типу молитвеннички і хресні дороги. Ясно. І образочки, які потім артефакт активно розповсюджувалися. Так. Я знаю, що ця ікона Тараса також пов'язана з Владикою Чернецьким. Яким чином? Розкажіть, будь ласка. Так, на звороті цієї ікони зафіксовано свідчення, що день смерті 2 квітня, 23 хвилини по 8 вечора, латинський світлий четвер. І хто це написав, це свідчення? Всі історичні джерела свідчать, що це написано рукою блаженного Василія Величковського. Тобто, фактично, він зафіксував мить відходу до вічності Миколая Чернецького. Так. Тарас, якщо б хотів хтось потрапити до цієї квартири, до такого свідка місця підпільної церкви, як це зробити? Площа Соборна 11, квартира 3, з 10 до 16 від вівторка по суботу і в неділю з 13 до 16. Так, це, до речі, кінцева трамваю 8.3 у місті Львові, в самому центрі. Запрошуємо обов'язково тут побувати. А ми йдемо далі. А зараз ми завітаємо в ще одну локацію, церква Святого Йосафата, яка з одного боку не пов'язана з блаженним Миколаєм Чернецьким історично, але безпосередньо пов'язана саме зараз. Чому? Давайте подивимося. Це храм священномученика Йосафата на вулиці Замарстинівській. Його відкрили в 90-х роках, коли церква виходила з-під підпілля, був одним з перших, які почали обслуговувати редемтуристи, особливо тут у Львові. І зараз, ну, тут можна сказати, найбільша наша парафія у Львові, де оці, які проживають в монастирі Святого Альфонса, тут служать. Добре, і вона історично не пов'язана з редемтуристами, не пов'язана. Ми його отримали вже після виходу з підпілля. Це був римо-католицький храм, і тут був монастир також з боку. На жаль, монастир нам не віддали, бо там були вже квартири зроблені, а храм ми отримали і його обслуговуємо. В 2001 році, в часі приїзду святого Івана Павла II до України, 27 червня, був Миколай Чернецький разом з іншими новомучениками проголошений блаженним. І відповідно через рік, 4 липня, у 2002 році, його мощі з Личаківського кладовища були перенесені сюди, до цього храму, для почитання людьми. Я чесно признаюся, що добре пам'ятаю ті часи, коли на Личаківський цвинтар до Владики на могилу приходили просто дуже багато людей, коли там була земля, яку люди брали відповідно з його могили, і цю землю мусили довозити, оскільки дуже багато людей хотіли власне цю землю взяти собі і молитися про його заступництво. І з того, що розумію, то такий, певно, був трохи виклик, щоб перенести його з цвинтаря сюди. Але зрештою це зробили, бо я так розумію, він все-таки як блаженний мав би тут знаходитися.
відбувалося, так? Так, звичайно, що для кращого почитання, щоб люди могли прибути тут і також молитися в часі літургії, різні молебні, щоб це не було якогось натовпу на цвинтарі, так, біля його могили. Тут богопочитання є таке через мощі блаженного Миколая Чернецького в особливіший спосіб. Бачу, той хрест, то, здається, такий з могили Неличакові, та з того, що його портрет тут є, ну щось таке подібне, пригадується мені. От. То такий бічний пристіл йому присвячений, так? З того, що... Так, то бічний пристіл йому тут присвячений. Ну, це тимчасове місце його перебування. Тому, а, що... тимчасове? А чому? Ми, отут бачите, є зображено проєкт, будується новий храм, ціле відпустове місце, реколекційно-відпустовий центр такий, щоб перенести мощі тут, там і більше так почитати блаженного, більше проводити якісь з'їзди, прощі і реколекції, місії. Владика Миколай для нас є перше за все співбратом, редемтористом, так і великим святим в небі, нашим заступником, але також і великим святим для українського народу, бо дуже багато чуд відбувалося за його посередництвом. Ми навіть можемо подивитися, тут є ціла книжка. Я думаю, що це вже далеко не перший том, де дуже багато є свідчень про те, що Миколай зробив. От є ціла написана, дуже багато. І... Ну, з того, що тепер, до речі, чи ці чуда продовжуються і ласки, люди згадують про це тепер, бо колись був такий дуже великий сплеск, власне, перед його чи після проголошення блаженним, чи зараз також? Ну, зараз, можливо, трошки менше це згадується, саме тому ми і проголосили цей рік блаженного Миколая Чернецького, щоб людям пригадати про такого великого захисника народу, такого великого молільника перед престолом Господнім, щоб люди пригадали собі, так, поширювали цей культ і користалися з нагоди в своїх якихось проблемах чи бідах, щоб отримати те, чого вони найбільше потребують. Особливіший спосіб здоров'я. Не можу не згадати. Тут ще один отець на цьому плакаті зображений. Так символічно зверху блажений Миколай Чернецький, знизу отець Ярослав Федунів, на жаль, покійний. Так, та, на жаль, отець Ярослав Федунів минулого літа помер після важкої хвороби. І саме він був, можна сказати, головним будівничим цього відпустового місця, цього центру. Він займався цим будівництвом, він жив ним, і тому велика йому подяка. Я думаю, що він зараз на небі теж заступається за цю нашу справу. Ну і також у нас є заснований благодійний фонд імені Ярослава Федунєва, якраз для того, щоб розбудувати цей центр, але також, щоб він не просто був як будівля, так, щоб активно працював для розвитку нашої держави, розвитку нашої нації, релігійної, духовної якоїсь освіти. Ми знаходимося на території майбутнього місця постання духовно-реколекційного центру блаженного Миколая Чернецького. Бачите, храм ми вже почали будувати. Ну, звичайно, що на цій території ще все пусто, але в майбутньому маємо надію, що тут будуть приїжджати багато паломників, мати можливість тут зупинитися на реколекції, на якісь віднови духа, чи просто приїхати до мощей блаженого Миколая Чернецького. Так, то, власне, мощі сюди мають перенести до цього храму, який ще будується, і тут такий цілий центр ви плануєте зробити. Так, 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 звичайно, що там якраз на першому, нижньому підвальному поверсі буде спеціальна каплиця і буде якраз грота, де буде знаходитися ці мощі. Ага, ото гарно. Та, а вверху буде вже от храм стояти. Фактично, ми плануємо цього року вийти на нульовий рівень. Оце якраз буде нульовий рівень, з якого місця буде починатися будуватися сам храм. Гарне місце для храму, як бачите, ось проспект Чорновола. Його фактичне завершення, перехрестя з вулицею Варшавською. Видно, до речі, високий замок на дальньому плані. Таке цікаве, гарне місце, яке буде добре видно. Отже, скажіть, будь ласка, як можна допомогти вам в цьому будівництві? Бо, я так розумію, проєкт важливий, але також доволі глобальний і непростий для реалізації в цей час. Ну, перше за все, це, звичайно, що молитвою. Другий момент, який можна долучитися, це також запрошувати редемтористів до себе на парафії, на місії, на реколекції. Це наше основне завдання, так само, як блаженного Миколая Чернецького, який проводив місії, реколекції, навертав цілу Волинь, ціле Полісся.
І, можливо, хтось з парохів хоче більше з нами активніше співпрацювати. Ми готові для того, щоб поширювати культ блаженного Миколая Чернецького. І я думаю, що таким способом можемо теж знайти якісь кошти для того, щоб побудувати цей центр. І потім люди мали можливість десь поїхати духовно відновитися. Особливо це важливо в наш час війни, коли війна завершиться, буде це дуже потрібно. Цю земельну ділянку нам міська рада виділила в 2000-х роках. І щоб поки почнеться будівництво цього великого комплексу, ми вирішили побудувати спочатку цей дерев'яний храм. Камінь був посвячений в червні 2011 року митрополитом Ігорем Возніком, а вже у жовтні цей храм був посвячений. І тут почали редемптористи служити. Вже трохи пізніше, в кінці 2010-х років, розпочалося саме будівництво цього комплексу з будівництва храму. Перше буде храм, а далі вже буде розбудовуватися весь комплекс. Тобто фактично церква зараз діюча, тут люди ходять, моляться, відправи відбуваються, так, а збоку ведеться саме будівництво, так? Звичайно, що так. Тут багато дуже парафіян, тут великий житловий комплекс, як кругом є, і багато приходить сюди. Так, це район під Голоском, дорогі друзі, у Львові. Відомий якраз тим, що він дуже активно розбудовується. Буквально на хвилину зайдемо всередину. Дуже гарний храм. Такий наш дерев'яний, традиційний, з гарним іконописом. Можемо побачити і, зокрема, є такий бічний престіл, велика ікона Миколая Чернецького, блаженного владики нашого. Нагадую, якраз про нього ми сьогоднішньому нашому ефірі на живому телебаченні говоримо, оскільки ювілейний рік святкують ці редемптористи, і не тільки вони, наша церква, 140 років з дня народження, 65 років з дня відходу до вічності. І, власне, отче Володимире, таке запитання на завершення. Вже від 2001 року пройшло трохи часу, коли відбулася беатифікація блаженного Миколая Чернецького. Коли і що потрібно для того, щоб, власне, відбулася його канонізація, щоб він був проголошений, власне, святим католицької церкви, яким ми його всі вважаємо? Ну, канонізаційний процес розпочатий, звичайно, що, і ми маємо надію, що він завершиться успішно, але є трохи проблема, бо ті люди, які отримали зцілення, не до кінця хочуть свідчити, особливо ті люди, які за допомогою медичних документів можуть це потвердити. Бо ви бачили цей журнал, так, де скільки багато записів, де люди свідчать, але дуже важливо, щоб було підтвердження, особливо медичне, цього чуда. На жаль, таких підтверджень ми не маємо. Це фактично для канонізації потрібне чудо, так? Звичайно, що. І про це треба молитися. Про це треба молитися, так, просити, звертатися до блаженного Миколая Чернецького. Якщо є така подія, що відбулося чудо у вашому житті, то просимо звертатися до нас, ми будемо дуже вдячні вам. Та й вся церква наша. Отче Володимире, щиро вдячний вам за спілкування і за це відео, яке ми з вами записали. Я справді надіюся, що більше людей можуть дізнатися про блаженного Миколая, щось можливо нове, щось можливо нагадати собі і звертатися до нього у своїх молитвах, особливо в цей ювілейний рік. Дякую вам і запрошуємо в гості до Миколая Святого нашого. Та, нагадаю те, що говорив на початку, що у ці редактористи цілу мапу складу для того, щоб ми могли відвідати місця, пов'язані з блаженним Миколаєм Чернецьким. Частина з цих місць є у Львові, є також у Франківську, є в його рідному селі. Запрошую глянути за лінком в коментарях і при можливості відвідати ці місця. Дякую, що були з нами в цьому відео. Ми спілкувалися з отцем Володимиром Бурейком, протоігуменом чин Найсвятішого Збавителя у цих редактористів в Україні. До зустрічі. Сьомого липня ми вшановуємо День Матері Божої Неустанної Помічі. Це ікона, яка є дуже любою і символічною для отців-редемптористів. Власне, про це ми вже розповідали у відкритій церкві минулого року. Тому можете це також для себе пригадати. Дорогі глядачі, не знаю, чи помітили ви, але помітили ми і хочемо поділитися з вами цією інформацією. Так сталося, що цьогоріч ми втратили один із постових періодів у літургійному році. Це значить, що цього року не буде Петрового посту або ж Петрівки, як ми його називаємо, у народі. А все через календарну реформу. Зазвичай Петрівка розпочинається у понеділок після тижня зіслання Святого Духа, тобто через 8 днів.
завершується цей піст у навечір'я свята святих верховних апостолів Петра і Павла. Так от, цього року П'ятидесятницю ми відзначаємо 23 червня. Якщо до цього дня ми додаємо 8 днів, виходить 1 липня, день, у який би мала розпочинатися Петрівка. Однак, відповідно до нового календаря, свято апостолів Петра і Павла ми будемо відзначати 29 червня. Саме тому цьогоріч і справді не буде Петрового посту, і ми змушені на нього очікувати впродовж усього наступного року. А вже завтра ми святкуємо День Конституції України. І насправді найкраще ми його можемо відсвяткувати, доєднавшись до молитовної ініціативи, яка діє на живому телебаченні. До речі, розпочалася нещодавно реєстрація, тому доєднуйтесь, адже стати у молитовний стрій можна будь-коли. Reza por Ukraina. Prega per l'Ukraina. Modlitev za Ukraina. Pray for Ukraine. Молись за Україну! Якою б мовою не молився, молись за Україну. Оголошуємо цілодобове молитовне стояння за нашу перемогу, за справедливий мир, за наших хлопців і дівчат на передовій, за поранених і полонених. Заповнюйте реєстраційну форму та ставайте в молитовний стрій. Ну і принагідно пригадуємо про те, що триває реєстрація на конкурс хорів, організований нашим живим телебаченням. Троє переможців, багато гарної музики та парафіяльних колективів. Долучайтеся і покажіть, як співають на вашій парафії. Живе телебачення оголошує другий онлайн-конкурс парафіяльних хорів. Заспівайте унікальний духовний твір, який співають у вашому храмі під час божественної літургії, зокрема під час святого причастя. Запишіть це на відео і надішліть нам. Окремо запрошуємо до участі дитячі та молодіжні хорові колективи. Умови конкурсу на сайті «Живого» за посиланням, яке бачите на екрані. «Живе» єднає піснею. На цьому ми завершуємо наш ефір, однак ще пригадаємо, що у суботу ми будемо святкувати День Петра і Павла. Тому обов'язково не забудьте прийти до церкви на літургію і помолитися за всіх знайомих і рідних, які носять ім'я Петро чи Павло. Пізнавайте мудрість церкви разом з нами.